Десь сьогодні почув і хотів би повністю підтвердити. Захід нас зливає. Зливає в ЄС. Телекомпанія «Університет» представляє кіно. Я вам все дам, я все маю. Правда, коли не знаю. Німеччина ніколи не буде стояти восторонь і передасть Україні всю необхідну зброю, танки, літаки, протиповітряну оборону. І все тільки з одною метою – ді України зольте трахен путлевський режим. Іване, зараз попробуєш фірмовий торт моєї мами. Він називаєш Макрон. Рецепт такий самий, як Наполеон. Тільки Макрон йде без яєць. Файно, файно, попробуємо. Те, що вчора-вчора було, сьогодні гранова, на дворі панувала тиша. Лише сусід мій, звати його Міша, тихо плакав. А я підняв до гори вухо ліве, слухав, що на це там скаже мама. Арієшка, ти забув панаму. Між іншим, маму слухав, я запнувши праве вухо, бо саме у нього і співали мос... Всім Христос воскрес, кури несуться, Зеленський президент. Якісь проблеми, черіхнули мене, я приїхав і черіхнув тих, хто черіхнув вас. Все. Это Россия! Жизнь за время его правления, 22 года, стала лучше? Конечно. Абсолютно. А что улучшилось? Никогда. Всегда. Ай, да я не могу это все выразить. Ну, не умею. В общем так. В общем плане, я только за, но только не против. У вас не будет немножко мелочи, копеечек, покушать, купить? Голос Африки должен быть услышан. Слава Украине, героям, слава Путин, Белоруссия, пидорас! Кими же начнем ничего выступал и... Президент Казахстана Кими же Ильич Токаев. Спасибо, уважаемый Касым Жомарт Кемелевич. Касым Жомарт Кемелевич Токаева. Да, это беспилотник. Да блин, где ты там? Не украинский ли? Да нет, конечно. Ебать! Блядь! Охуеть! Охуеть! Такие дела, чуваки, бля, такие дела. НПЗ-шку бахнули. С стороны Украины, да, прилетел? Ну да, с той стороны прилетел. Что, работа останавливаю, нет? Вчора стало відомо, що 15 закладів Макдональдс відкрились заново на Росії з новим ребрендингом та новим ім'ям, що перекладається смачно, і це все. Смачно, і це все. Вони дійсно хочуть відмежуватись від існуючого бренду Макдональдс. Зацініть їх нову рекламу.
Если ты фанат Макдональдс, то тебе понравится, или ты сможешь вытерпеть вкусно и точка. Мы предлагаем много знакомых позиций из меню, таких как кусок килограммового бургера с молочным квадратом, картофельная стружка комнатной температуры, жареные в фритюре птичьи кубики, хрустящий предатель, то есть бутерброд с курицей, а также молочный осадок. Если вы увидите пропавшего клоуна Рональда Макдональда, звоните в полицию. Вкусно и точка. Пара-па-па-па. Вы полюбите это. Ви полюбите це? Марійка, ти ще всю сну лупила? Я тебе молю, не чуди. Я не можу більше так жити. Чого то хуло не здихає? Ну почекай ще трохи за 2-3 тижні. Тільки не нагадуй мені того Арестовича. Що він тобі зробив? Ми ще чи з тижнями перепутав, а так більше ніц? А я його продовжую ще дивити? Так мені здається, що він із руками не особо дружить. Марійка, все буде добре, усну, не вір мені. О, ні, Іване, я таки ліпше пригну. Пісня про деякі з останніх гучних інфоприводів. Арестович, просто балабол. Дякую за увагу. Арестович, просто балабол. Увидели вот эту хуйню, вот такую, именно тряпку половую, у нас в городе. И решили, нахуй она нам тут нужна. Сняли по-мужски, насали на нее. Ну, в принципе, она только для этого и годная. И куда-то вон туда. Ее надо выбросить. Потому что нахуй она нам здесь нужна. Такая гончирка. Полетела. Окуповані території – це Україна. Не забувайте это. Гей, щось у них не владиться, та де мілітаризація. Гей, окупанти, куріть, не куріть, ваш корабель все одно згорить. Гей, окупанти, куріть, не куріть, ваш корабель згорить. Ваш корабель згорить. Не знаю, как реагировать на это все. Выживешь? Выживу. Вернусь себе еще. Через 5 минут. А что, у вас не было танков каких-то? Танк стоял. Ты тоже не стрелял? Ну, он куда-то ездил. Отъезжал, ездил. Все. По нам он нам стрелял. В смысле, по вам? Ну, наводчику показалось, что впереди враг и с автомата взял по нашим позициям стрельнул. Ничего себе! На полной скорости пронесся мимо, как метеор. Ни тебе здрасте, ни до свидания. Две ебать, тип тупо в моих берцах, нахуй. Что ты пиздишь? Ебало свое, закрой, нахуй. Тупо тип в моих берцах, вы купаете, ебать? Командирские берцы забрал, тупо вы купаешь, нахуй? Две, вот это тело, блядь. Хуярить, все, блядь, зараз в моих берцах, нахуй. Паляница. О, слушай, это что-то такое, паляница. Что это такое паляница, кстати? Не-не, повесть паляница. Поляница. Да, курва, не. Паляница. Повесть. Репит. Поляница. Ты меня не слышишь? Па. Повтуж. Па. Па. Ля. Ля. Ни. Ни. Ця. Паляниця. Ця. Паляниця. Паляниця. Паляниця.
Перепрошую, я дуже хочу знати, як полуницю паляницею можна назвати. Поясніть мені, шановні, що то є за люди. Чи може то не люди, а загублені приблуди? Та ні, наче люди, та якісь дивакуваті. Не можуть навіть одне слово правильно сказати. Піду я до кімнати, почитаю кобзаря. Паляниця хай стане в горлі москаля. Паля, паля, паляниця, паляниця, не сунниця. Паляниця, круглий хліб, український кормить рід. За яких умов ви б надавали громадянство України росіянам? Ні за яких. Батько наш бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Слава Україні! Героям слава! Отвечаю, був би тут мій батя, він би став сюди і сказав: о, оці болтики мені надо, оці ще пригодяться, вони ще не сильно ржаві. Як звати? Василь. Василь, я бажаю гарного дня, слава Україні. Героям слава. Для нашої України. Я бажаю, щоб наша Україна перемогла. Вітаємося, браття, цю легку годину. Нехай той ворог знає, ми за Україну. А ми тую червону калину піднімемо. А ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо. Сложності ми з вами насобирали около 40 тисяч рублей. Лежать плюс соса! Українці у зв'язку з падінням економіки на фоні війни почали зберігати свої гроші у банках. Ось ця банка, кажуть фінансові експерти, не дуже надійна. Натомість ось ця і ось ця дуже навіть перевірені. У сумі на цих двох банках лежать мільйони гривень. Пізніше їх конвертують на трьох пташок. Тільки це не ті пташки, які мітять на плечі. Навпаки, с**тимуть від них. Незабаром буде ще один збір на купівлю іншої планети, щоб переселити туди всіх русських. Або ж на тонни бетону, щоб замурувати назавжди Московію. Деталі згодом. А для того, щоб наблизити смерть російських окупантів вже зараз, донатьте на 3 байрактари для ЗСУ. Ігор Лачин, Сергій Притула, байрактар всемогучий, Ванька Вмер, Лада Калина. Ви просто вдумайтесь. Місяць тому люди ржали в інтернеті про те, що будуть збирати гроші на байрактари. Зараз Лачин і Притула збирають на повному серйозі на байрактари. Тобто скоро волонтери будуть купувати бойову техніку. Уявляєте, що буде робитись, не знаю, там, через рік. Притула такий злачено, мені з боку Ілон Маск такий сидить. Ми, коротше, замахалися, ми вирішили купити НАТО. Збір відкрито, ми хочемо закрити небо.